вже наш хлібчик. Будемо зараз його викладати на дечку і оформляти нашим хлопчикам, щоб їм було смакувало по-домашньому. Я розмовляю, я ще й вам більше скажу, що я до хліба молюся. Мене бабушка, коли от замішувала хліб, вона завжди молилася. Вона читала молитву, ну, в основному Отче наш, але в нас є така молитва до воїнів, за воїнів, і ми молимося. Бо хліб – це жива душа. Останнім часом більшість для військових печу. Для військових, для госпіталя пекла. Пекла для родичів, які от приходять військовий додому, і от він просто хоче домашнього хліба, домашнього, колишнього, такого, як з п'єцца. П'єцу немає, але духовочка так само випікає гарно, як там. Цей хлібчик в мене з гірчицею. Хліб для військових печу з 14-го року. Був такий період, що возила сама хлібчик, але було таких дві ситуації, що було трошки страшно. І вирішила вже чисто бути тут і випікати хлібчик тут. Тут же підійшло в мене тістечко наступне, зараз я буду його дозамішувати. Це буде хлібчик з зернятами і з білим кунжутом. Бо хлопчики так люблять, їм подобається, щоб була хоч якась начинка, та й по-домашньому. У мене ще є сім'я, вони мені дуже підтримують. Це мої дочки, мій чоловік, моя мама, наші родичі. Особливо, коли в мене брат пішов на фронт, моїй мамі так психологічно було дуже важко. Щоб якось її заохотити, я закупила сітки. Вона першу сітку сплела, вона ніби трошечки та й забулася, так як у ній стало легше, вона почала себе відчувати дуже потрібною. До 40 сіток сплели різного розміру, 9 на 9, 6 на 6, 6 на 3, 3 на 3, ну як хлопці замовляють. Мені здається, одна людина нічого не вартує. Наша сила в тому, що ми разом. От ми всі разом, бо як кулак один, як вінник один, який мете, і ми так всі разом маємо і працювати. Родина, так, іменно родина. От нас родина – це для нас, і навіть мій брат каже, я в першу чергу стою за родину, а родина до родини – це Україна. Зараз будемо готувати опару на наступний хлібчик. Перший раз ідея поставити на хлібчик тризуб якось так сама по собі. Реакція була хлопців безцінна. Я по фотографії подивилася, які в них очі сіяли, і вони різали хлібчик так, щоб кожному попався той кусочок тризуба. Беру той хлібчик, відношу волонтерам, які мають машини, і вони везуть. Хлібчик – це йде безпосередньо до хлопчиків, де проходять важкі бої навіть. Брат мій був на Попаснянському напрямку, зокрема саму Попасну вони боронили. Хто слідкує за новинами війни, то розуміє, яка тоді там ситуація була важка. Але Богу дякувати, він в мене дуже сильний, такий хлопака. Ще, він, мабуть, нас більше підтримує, ніж ми його там. Він все буде добре, все буде Україна, тримайтеся, не плакати, мамо, не плакати. І так ми тримаємося купочки. Поки хлібчик там ту годину сидить в мене в духовці, я собі помалесенько радочку за радочком шию костюмчик. Костюми, кавери хлопчикам шиємо теж. Це кікімори хлопчикам, розвідникам, снайперам. Буває, що замовляють хлопчики, буває, що просто приходять, запитують, чи у вас є. Якщо вона ще ця користь моя, допомога, рятує комусь життя, то я дуже з того тішуся. Їду до свого рідного села, село Лісоводи, таке мальовниче село у нас є. Їду до своєї мами, до свого брата, племінника. Це дорога, напевно, найтака, найрідніша і найдовша. Сьогодні так, 3 година ночі, прокинулася, думаю, зроблю заквасочку. Зробила закваску, у мене була годинка часу відпочити, і тут тривога. Я вже після тривоги не лягала, спекла їм. У мене 4 жіночки таких є, 4 хлібчика їм спекла.
і це везу їм, зроблю їм сюрприз, такий маленький подаруночок. В багажники загрузила мішок з носочками. Це волонтери мають носочки, які потрібно дошити на машинці і відправити хлопчикам на фронт. Хлібчиком. Я до вас подарунками. Хлібчиком тут без спекла. Вибирайте собі. Дякуємо. Сережка, так ти тобі полікати ківчик? Да, понюхай. А покушати можна? І покушати можна. Знайомтеся, це моя мама. Всю зиму повна. Моя мамуся. Маму звати Надя. Це моя сусідка Тетянюся. А це тетя Віля. Це мої мами і подружки, і родина, і підтримка, і всі, все разом. Це моя доця старша, це мій племінничок Сірошка. І там ще одна моя доця, я же сітку бачу, в другій кімнаті сховалася. Настюшка. Це Нікуся? Це Нікуся, це наша охорона. Все в порядку, це наша охорона. Помагаємо нашим хлопцям, нашим захисникам. Трудимося, як можемо, так помагаємо. Ну що? Це наше життя. Зараз. Руки не складаємо, як можемо, скільки є сили, терпіння. І з Божою ласкою, з Божою допомогою. Син, слушай, там. Так. Можна сказати, з самого початку лютого місяця, 27 лютого, він вже був там. Тяжко трохи, ну, але що зробиш? Ще місія служив, але по стану здоров'я курсували. Так. Медиком був, військовим медиком був. У неділю то ми сиділи всі на вулиці. Всі. То дуже було добре, нічого. Погода трохи не. А всю зиму в'їжджем тут. І все, пристроїлися. Крісло зробили, станок собі такий, а іначе вихідного положення нема. Це ж не всі є, що немає тьоті Зіни, вона нас ще тьоті Люсі. Тьоті Люсі ще немає. То ще їх часом більше, і вони як рукавичка. Одна коло одної сідають. Одні ріжемо. Я тако приходжу часом, тут навіть немає де пройти. Боком тодам, сюдам, або влізеш через ці сітки, одне поза другого. Сітки ми закупляли самі. Треба віддати потрібне оцій дитині. Це вона нас всіх організовує, це вона нас всіх цього снабжає. Ми без неї були б нічого тут не зробили. Ну, я без вас нічого, ви без мене, бо ми разом тільки сила. Весь час на негативних емоціях не можна. Депресія починається. Підтримуємо одне друге, бо дуже важко. Чекаємо тих наших хлопчиків, як не знати чого. Таке є, що співаємо, калини червоні, ці рожки нам помагає. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну. Ой, хлопчики, для вас ми готові все робити, щоб ви тільки нам живі, здорові, з перемогою. Ми нашому хлопчику пообіцяли, якщо воно приїжджає, він з перемогою. Ми робимо стола через все подвір'я і робимо великий баль. Боже, наше коли життя. Почалася ця війна, у нас ще одного дня не було перебою, щоб ми не молилися. Це вечір. Яка б ти робота не була тебе, чим ти не була зайнята, ми все лишаємо. Ну, день, не один. Це в нас скільки на конференції? 26 чоловік. 26 чоловік ми виходимо на конференцію. По мобілках. Ми всі були на зв'язку через Viber. Це мого брата ще середущого, хлопчик. Дуже хороший, дуже розумний хлопчик, тільки що ножки не працюють, ходити не може. Дитина. Дуже хочу допомагати, дуже все старається. Дівчатам передаю тканину, щоб вони сітку в'язали. Яка нарізає, а я подаю. Я допомагаю ЗСУ. Закидайте, отак, так. Давай. Склала? Так. Знайшла? Так. Знайшли, все, Сергій. Я тут сторону не. Туди. Опа, а ви стабільно розуміли, що ті. Заберу. Техніка. Скручую. Я на колінах. Хочете, можна, я на колінах. Готово. Вже готово. Давайте другу. Станок встановити. Закидай. А мені тепер треба втопити її. Муся, тепер я. О. Все. Ось ти несеш. Ох, ну.
Маш, я піду подивлюся, чи коляска заправлена його. Звати, звати Сергійко, ходить в центр реабілітації. В серпні місяці буде вже 14 років йому, в 7 класі вчиться. Онука з батьком його виховуємо вдвоєм, мами немає, мама залишила. Що ти можеш розказати про свого дядька Григорія? Я дуже його переживаю, він на війні. Я за нього постійно молюся. І я його дуже люблю. А ти з ним спілкуєшся телефоном? Він дзвонить тобі? Да. А що він тобі говорить? Скоро де перемога, я приїду, буду гратися з тобою. А я хочу, щоб мій дядя Гриша поскоріше приїхав, і то, щоб війна поскоріше закінчилась. Ми тут ставили столики, пеньочки, до нас приходили сусіди одні, приходили через город інші сусіди. І ми тут сідали, і в нас тут були вечорниці. То це наше місце відпочинку, таке наше, як я не знаю, як правильно сказати, духовне місце, наш рай маленький. Брата мого така я мрія, що після війни він от не хоче нікуди їхати, не хоче ні за кордон, не хоче от, в Карпати, на море десь відпочити війні. Він хоче іменно от до мами сюди, в садочок, на наше місце, щоб зібралися ми всі, та як колись. Не для того ми сидимо, раді цього, щоб так просто, бо я хочу допомогти. Ні, для цього хочу, щоб всі діти, всі наші воїни, всі наші захисники, які ми тут спокійно спимо, спокійно дихаємо тим світом. Не того ми не бачимо, що бачать вони, що вони переживають. Як для них це тяжко, але ми за них молимося, за всіх воїнів української армії. От, тому що це наші захисники, наші рідненькі всі діти.